Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Друзі, дуже цікаве відео буде, бо саме зараз ми знаходимося у гостях президентської окремої бригади. І хлопці стоять на одному із фланзів, де ми знаходимось. То від них саме залежить один фланг, де підари просто пруть. То сьогодні хлопці нам розкажуть про наземні роботизовані комплекси. Поїхали. Зі мною зараз командир відділення наземних роботизованих комплексів Віталій. То, Віталій, скажи, як ти взагалі потрапив до Збройних сил України? Як? На початку 22-го прийшов в медкомісію, отримав обмеженого. На початку 24-го року почали призивати обмежено придатних. Там я дочекався, поки 5 травня цей закон в силу входив. 5 березня прийшов ще раз в медкомісію і мобілізувався. Ти зразу в президентську бригаду попав? Ні, попав на БЗВП. Я 75 днів на БЗВП. Прийшов в загальний 100-й ВОЗ військовий. Потім прийшов 124-й на легка броньована техніка. Угу. І звідти мене приїхали товариші і забрали в окрему президентську бригаду. Угу. Чому я дуже радий. Ти, і відразу ти попав на наземний комплекс роботизований? Ні. Я у 12-й механізованій, в піхоті, водієм був. Потім командир прийняв рішення, дуже сильна потреба почала в ребрах збільшуватись. Почали розвивати реби вже прямо в роті, в складі піхотної роти. З часом почали пробувати теж в складі роти, теж перший НХК. Ну, у нас там дещо не вийшло. Ну, не володіли даною технологією, що дозволяє на далекій відстані їхати. Пробували. І поїхали на навчання до 3-ї штурмової, подивилися, як вони це роблять, і почали засновувати в себе їхні технології, паралельно розвивати інші там всякі способи управління, передачі зв'язку, ну, щоб збільшити дальність, все, дальність, щоб подальше їхати. І на базі цього, да, з рішення командирів, воно переросло можна сказати, у взвод НХК. Угу. По чуть-чуть набираються оберти. З кожним днем все більше і більше. Надіємося, в майбутньому буде у нас ціла рота НХК. Добре. А скажи, я бачу, сьогодні у вас 4 робота. Вони кожний для якоїсь задачі, чи вони перехрестить де своїх задач? Да, вони, кожен НХК має під певні задачі. Є логістика, є мінування, розмінування. Переважно в нас зараз в основному логістику. У нас проблеми з логістикою, і ми тиснемо саме на логістику. Угу. Ну, давай, бо логістика... біля кожного щось розкажеш. До речі, сказали, технічні характеристики розповідати ніхто не буде. Взагалі, покажемо, як виглядають ці роботи і що вони виконують. Ну, розумієте, для чого технічні характеристики не розголошуються. То давай почнемо з самого великого. Це у нас для логістики та евакуації, я так розумію. Цей роботизований наземний комплекс називається «Вепрек». Він призначений для логістики евакуації. Ну, в більшості він використовується для логістики, підвоз їди, БК і, ну, все, що потрібно під задачу, під потребу. Ну, в основному це логістика. Ти можеш показати, як тут що відчиняється там? Та тут що? У нас є корзина для евакуації, щоб проводити евакуацію, є спеціальне кріплення під нього. Ця корзина відкривається з двох сторін. Угу. Вже не відкривається. І сюди можна. Так, да, і сюди покласти. Ноші кріпляться. Кріпляться ноші і для евакуації. В зібраному вигляді це у нас получається корзина, звичайно. Корзину загружаємо для логістики. Ну, проходимість у нього гарна. Так, проходимість хороша, але теж
під різну погоду різні НХК підходять. Цей більше далі так по болотистій. Є які для дуже сильного болота, такого, що взагалі використовуються великі колесні засоби. Він може під круті схили підніматися, опускатися, що інші засоби не можуть. Кажу, під кожну задачу використовується даний засіб, підбирається по характеристиках для максимальної ефективності. Цей наземний комплекс називається «Рейс». Він використовується так само для логістики, евакуації. Так само, як в тому засобі, борта з цього боку шостого відкриваються. Є спеціальне кріплення під носілки на нього, встановлюється. В зібраному вигляді борта закриваємо. А він такий маленький, що носілки прямо Він маленький, але він, його грузопідйомність більше 100 кілограм. Угу. Він може перевозити, якщо при потребі. Він з заводу був призначений теж для не тільки для логістики, для евакуації. І він, на відміну від нього, що він може проїхати, він за його менші габарити, він може проїхати там, де великий не може пролізти. Є такі місця. Так, як я перше казав, що кожен засіб під окрему задачу, залежно від ситуації, використовується. В нього свої плюси, є і свої мінуси, так само, як і в більшого засоба. Слідуючий наземний реперсонний комплекс називається Skylab або Сігко, як його називають. Він призначений для невеликих об'ємів логістики, а основна його задача – це мінування і може колючку розтягувати. Основна його призначена задача для мінування. Чіпається а що, до ТМ-ки ставляться, так? Чіпається спеціальна рампа, і на нього можна... прямо вниз, вона йде під углом, чіпається сюди, така рампа. Є фіксатор, система скиду, і він може 4-5 ТМ-ок вести її за даному місці. Просто нажав, вона скинула. Це його основна задача. Так само, так як ми зараз зняли рампу, і він для невеликої логістики використовується. Так, а це у нас найменший робот, так? Так, це найменший робот Арка, так як всі у нас його називають, одноразки. Одноразки чому? Чіпається ТМК або інший вибуховий засіб, і він їде в одну сторону. Він може під'їхати під техніку, бліндаж, міст. Його задача — підривати. Тобто він як дрон-камікадзе, так? Це є дрон-камікадзе. Він їде тільки в одну сторону. Підірвав і пускається слідчий. Тож його, за рахунок його вартості він недорогий, і тому в одну сторону він поїхав, підірвав. Називається, одноразками його називаємо. Віталій, скажи, а як часто ви використовуєте ці роботи? Дуже часто. Кожен день чи через день, чи в залежності від погоди, чи задач? В основному є задача, далі відбуваємося від погоди. І якщо все совпадає, виїжджаємо. А наскільки великі втрати? За місяць, допустимо, скільки у вас виїздів і скільки у вас не повертається? Тут, як то кажуть, на факт. Може засіб не доїхати з першого разу, може зробити декілька виїздів. Щоб безсмертних не було. Питання часу тільки. Питання часу. То хочу подякувати окремій президентській бригаді за те, що дали можливість показати ці роботизовані системи. А в нас будуть іще випуски дуже такої, можна сказати, як секретні прилади, які саме воюють на фронті. Сказали, що взагалі нікому не показують, але саме тут нам все показали, і попереду у нас дуже багато випусків. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!